Доброго вечора. Закінчився вже третій день змагань 26-ї всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. Сьогодні у нас в гостях в студії Гашабоязов В'ячеслав, начальник Одеського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Доброго вечора. А також учасник змагань з легкої атлетики Ілля Котик. Доброго вечора, Ілля. Доброго вечора. В'ячеслав, розкажіть, будь ласка, вже три дні змагань позаду. Як ви оцінюєте рівень підготовки спортсменів в цьому році? Чи більше їх, чим в минулому? Ну, представництво регіонів на цих змаганнях, на цих фінальних іграх збільшилось і відповідно збільшилась кількість учасників фінальної спартакіади «Повір у себе» з легкої атлетики. Що стосується рівня підготовки, то були показані високі результати. І я так думаю, що це буде розглянуто головними тренерами збірної команди України з легкої атлетики по видам для того, щоб вже якось залучати до збірної команди або залучати до начальних тренувальних зборів збірної команди України. Тобто, скажімо так, з'явилися якісь вже зірочки, які в подальшому можуть вже виступати на міжнародних змаганнях. Одеса вперше приймає у себе, так, «Повір у себе» спартакіаду? Так, вперше за всю історію спартакіади Одеса приймає такий масштабний потужний спортивний форум, фінальні змагання з легкої атлетики. До цієї пори, до цього року, в основному були там боротьба, волейбол, плавання, шахи там, і так далі. А легка атлетика перший раз. Тобто раніше в минулих роках були змагання з якогось одного виду спорту, так, в Одесі, а зараз спартакіада повністю. Чи тільки легка атлетика вперше? Тільки легка атлетика вперше. Це саме такий представницький вид спорту. Більшість представниць регіонів, більша кількість спортсменів. Саме такі масштабні змагання. Як готувалися? Що, можливо, було найважче? Готувалися. Було тяжко підготувати суддівство, тому що вперше ми приймали легку атлетику. Було трошки, не зовсім зрозуміло, як розсіляти дітей, тому що всі нозології приймають участь у цих змаганнях, і треба було вважати всю специфіку нозології. Чому були обрані саме ці об'єкти? Це «Динамо» також живуть в «Молодій гвардії» діти. Ну, чому тут проходять змагання? Тому що це найкращий стадіон. Минулому році, наприкінці минулого року, тут був проведений генеральний такий капітальний ремонт. Ця база отримала статус бази олімпійської підготовки. І на сьогоднішній день це кращий стадіон в місті Одеса, тому вирішили тут проводити фінальні змагання. Які взагалі види спорту в цьогорічних змагань будуть представлені на спартакіаді? Вже пройшла легка атлетика, пройшли шахи. За кілька днів починається волейбол, класичний волейбол, волейбол пляжний, плавання. Потім боротьба. На базі «Молодої гвардії» проходять спортивне орієнтування, настільний теніс. Тобто всього 9 видів спорту будуть представлені на цій спартакіаді в Одесі, в місті Одеса. До речі, ми нічого не казали глядачам про те, що паралельно з легкою атлетикою так пройшли змагання з шахів. Як пройшли? Вони також 3 дні проходили, наскільки я розумію, правильно? Так, да, пройшли змагання шахів, сьогодні відбулось нагородження. Рівень учасників, як визначила суддівська колегія, також на достатньому рівні, скажімо так. Тому я вважаю взагалі, що ця спартакіада – це величезний шанс для дітей показати, проявити себе. Можливо, це може
ну, єдиний шанс, такий, от, такий потужний шанс для цих дітей. Тому будь-які результати будь-яких видів спорту, вони важливі, дійсно вони важливі. Але насамперед я вважаю, що треба звертати увагу на дітей, на те, як вони виступають, як вони готуються, яке це свято для них, який вони позитивний заряд отримують під час виступу, під час участі в таких змаганнях. Тому для мене участь цих дітей в спартакіаді, фінальні змагання спартакіади, повірю себе, це вже досягнення. Це вже перемога. Це вже перемога. Неважливо, вони перші чи там 21-ші, це вже не так важливо, як для мене. До речі, про свято. Коли тільки приїхали учасники, їх приймали в Молодій гвардії і влаштовували для них справді урочисте відкриття спартакіади. Були якісь номери танцювальні, так, був якийсь ярмарок. Розкажіть більше про те, як приймали перший день. Так, було відкриття, урочисте відкриття зміни, і в тому числі було урочисте відкриття фінальних змагань спартакіади, всеукраїнської спартакіади «По віру в себе». Це відбулося 1 червня. 1 червня – це День захисту дітей, тому було таке яскраве видовищне свято, там різні номери показувались. Було цікаво, таке красочне, таке ярке дійство, скажімо так. В нас пройшли 3 дні змагань з легкої атлетики. Чи були за ці дні якісь зірочки, яких відкрили вперше? Ну, це, мабуть, можуть точно сказати тренери, особисті тренери, тренери, які дивилися, тренери збірних команд, збірної команди України, або такі вже фахівці, скажімо так, з легкої атлетики та шахів. Вони можуть сказати, які зірочки, які спортсмени показали найкращий рівень підготовленості. Я думаю, що так. Були. А хто увійшов у суддейську колегію? От ви казали, що були труднощі з тим, щоб знайти професійних кваліфікованих суддей. Хто врешті-решт став цим суддям? Ну, легку атлетику судила бригада, яка складалася з таких поважних іменитих осіб в сфері легкої атлетики. Це тренера, які працюють в олімпійській збірні, які працюють з членами національної збірної команди України, які мають вже досягнення призерів, чемпіонів паралімпійських, дефлімпійських ігор, олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи і так далі. Тому досить такі імениті, професійні люди були в суддівській бригаді. Змагання з легкої атлетики, з шахів та взагалі ця спартакіада, повір себе, це така платформа, майданчик для майбутніх спортивних досягнень учасників, правильно? Адже багато хто після цього йде до дорослої збірної, йде далі до світових якихось змагань. Так, це такий самий начальний такий старт для дітей. З Одеського регіону були такі приклади? Які виходили з спартакіади і йшли й далі? Повір себе, так. Дуже багато. Дуже багато. Є паралімпійські, дефлімпійські чемпіони, призери. Чемпіони-призери чемпіонатів Європи, світу. Ну, практично зі всіх видів спорту, які культивуються в Одеському регіоні, в Одеському спорті, всі, майже 90% починали з дитячої спартакіади. Тому цей старт, це, ну, я не знаю, важко переоцінити ці змагання. Тому це найголовніші змагання для дітей, я вважаю. Найголовніші, тому що наступний етап, в яких вони приймають участь, наступний вік, це вже йдуть юніори, кадети, юніори, це вже такий більш такий старший вік. А дітям на такому начальному етапі дуже важко якось пробитися і показати себе, заявити про себе. Майже немає таких змагань. Тому ця спартакіада, вся система спартакіади всеукраїнської спартакіади «По віру в себе», вона
ну, працює на дітей, саме на дітей. Що ви взагалі думаєте так про ці три дні змагань? Як вони пройшли, на вашу думку? Чи були якісь ексцеси, чи були спірні моменти? Ну, дякувати Богу, ніяких ексцесів, наскільки мені відомо, не було. Ну, спірні моменти, вони завжди є. Завжди хтось незадоволений суддівством, хтось незадоволений якимось об'єктом спортивним. То, ну, може й було щось, але це, я думаю, що це все такі робочі моменти, так, які бувають кожного разу, напевно. Так, да, звісно. От, тому я вважаю, що організація саме легкої атлетики була на такому високому рівні. Але ж вже дійсно оцінку там дадуть вже представники Українського центру спорту, які будуть вже оцінювати, як воно було. Артек став майданчиком для «Повіри себе» на декілька років. Хто знає, можливо, і Одеса стане наступним майданчиком проведення спартакіади. Я вам скажу, що цей захід, який зараз прийшов в Одесі на цьому стадіоні, це не тільки для тих учасників, які приїхали з різних регіонів. Це насамперед реклама для всіх жителів Одеського регіону, Одеси, Одеської області, для всіх діток з різними враженнями, з різними нозологіями. Показовий зразок такий, що чим ще можна займатися, крім, ну, скажімо так, там, якісь гаджети, комп'ютери, планшети і так далі. Це дуже така дієва реклама. Тобто тому це ми, такий поштовх, так, популяризація паралімпійських видів спорту. Ми дуже раді і ми будемо докладати зусиль для того, щоб якось покращувати свою роботу в організації спортивних заходів і для того, щоб якомога більше змагань видів спорту проводилось в Одесі. Бо це найкраще, я ж повторююсь, мабуть, но це найкраща реклама, це сама дієва реклама для показова така для тих людей, дітей, які сумніваються в своїх силах, скажімо так. Ось діти бігають, пускають там стрибки в довжину, метання м'яча, поштовх ядра, тобто всім можна займатися. Це дуже чудово, і я кажу, що ми будемо докладати зусиль для того, щоб як можна більше проводити таких заходів в Одесі. Є майданчики, які дозволяють проводити такі серйозні в Одесі спартакіади, правильно я розумію? Так, ну ось цей стадіон, це легка атлетика. Є зали, спортивні зали, де можна проводити баскетбол, волейбол. Є спортивний зал, де можна проводити там якісь ще ігрові види, або там можна настільний теніс. Всілякі всі види спорту можна організувати і можна проводити. Я думаю, що це є бажання, значить можна буде знайти можливість для того, щоб проводити будь-які види спорту. Це я не думаю, що це велика проблема. Було бажання. До речі, багато учасників з Одеси, з Одеської області в спартакіаді в цьому році. Зараз молодій гвардії від Одеської області 25 учасників. А потім ще будуть доїжджати на боротьбу, там буде 15 ще учасників. І на плаванні 7 учасників. Тобто в Одеській області, в Одесі буде близько 40-50 учасників фінальної спартакіади. Це більше, ніж минулого року? Ну, якщо взагалі рахувати, то вже пройшли деякі фінальні змагання, то представництво Одеського регіону на фінальні змагання спартакіади «Повіри себе» з усіх видів спорту буде більше, ніж минулого, так. Як ви вважаєте, чи якось полегшує участь для тих, хто з Одеси та з Одеської області, ніж їхати кудись далеко, в інший регіон, в якому вони не були ніколи в житті, а тут все ж таки рідне повітря, рідне море, якось допомагає, хоча б морально? Я думаю, можливо так, але я думаю, що любий спортсмен, який готується до змагань, виходячи на старт, я знаю,
все одно є якесь хвилювання, і наскільки допомагають рідні стіни, може й допомагають, але я знаю точно, що є хвилювання, і спортсмен, знаєте, працює не тільки, бореться не тільки з суперником, але насамперед він бореться з самим собою. І наскільки допомагають рідні стіни, так скажемо, ну, мабуть, так, але я вважаю, що професіоналізм, він проявляється тоді, коли спортсмен не з'являє уваги на те, чи він вдома, чи він десь на виїзді працює, змагається. Професіоналізм з'являється тоді, коли спортсмен привчає себе боротися, змагатися в любих, будь-яких умовах. Вдома, не вдома, сильні спортсмени, не сильні спортсмени. От коли він від цього відсторониться і буде розуміти, що треба виконати свою роботу, яку він відпрацьовував протягом якогось часу. Якщо він це зробить, значить він вже переміг. Тобто сфокусуватися лише на власному результаті, так і на так. тому, що ти на робиш роботі, зараз, так, на своїй роботі. Да. Ілля, ось розкажи, як ти впорався з хвилюванням, до речі, з яким результатом сьогодні фінішував? Я отримав срібну медаль, коли біг 100 метрів. І впоратись з хвилюванням мені допомогли насамперед рідні люди. Вони завжди підтримували мене. Так. І ще дуже важливо бути самому спокійним. Коли ти сам спокійний, тоді ти не переживаєш зовсім. Тобто ти був спокійним, в принципі, на змаганні? Ну, так. Рідні люди, ти кажеш, підтримували хто саме? Мама, тато, бабуся і всі інші близькі для мене люди. А тут знайшов нових друзів? Так. Була підтримка від тренера, можливо, від організаторів? Так, дуже сильна підтримка. Ти вперше раз на спартакіаді чи вже приймав участь? Ні, я вже їду сюди третій раз підряд. Ось. Саме у Повіру себе третій раз, так. Правильно? Покращив свій результат? Так, якби я не покращив свій результат, тоді б мені не було б сенсу займатися. Займатися спортом потрібно насамперед тільки для себе, для того, щоб покращувати свої фізичні можливості і навики. Ти не звертаєш уваги на результати конкурентів, ти намагаєшся кожного разу подолати свій власний рекорд, перебороти себе, так? Так. Як давно займаєшся легкою атлетикою, з чого починав? Хто привів тебе перший раз у спортивну залу? Перший раз у спортивну залу мене привела моя мама. Це було в 2013 році. І мій тренер дуже був хорошим тренером. Він... Як його звати? Перший мій тренер був Андрій Леонідович. І він він пояснив мені всі ази і все, що треба робити. Як це треба робити. Техніку. Так. І він, я думаю, що завдяки йому я маю зараз такий результат. З чого починав? От з яких результатів починав і які в тебе зараз? Я точно збільшив свої фізичні можливості. Пам'ятаю, що я коли тільки прийшов, я майже навіть бігти толком не міг. Ось. Крок за кроком ти покращував свої навички, так? Так. Витривалість, силу. Що важливо для людей, які займаються легкою атлетикою? Які риси характеру можливо? Цілеспрямованість. Вони мають мати свою ціль і мужність насамперед. Тому що тільки мужні люди можуть здобувати такі результати. А яка в тебе ціль? Є спортивна мрія якась? Так. Моя мрія полягає в тому, що я хочу гідно представляти свою батьківщину на міжнародних змаганнях. Звідки ти приїхав на змагання? Я приїхав з Волинської області, місто Луцьк.
з друзів хтось займається якимось видом спорту? Чи ти перший, хто ось вирішив піти в спорт? Можливо, підтягнеш і інших? Ні, якраз друзі і були одними із тих людей, які надихнули мене займатися спортом. Вони також займаються легкою атлетикою чи іншим? Ні, вони займаються іншими видами спорту, але все рівно проявляють себе там. Хотів би приймати участь у змаганнях всесвітнього рівня або в дорослих всеукраїнських паралімпіадах? Безумовно, це те, до чого я йду зараз. А є якийсь точний результат, ось точна цифра, за який час, наприклад, ти хотів би пробігати дистанцію? Ні, я би не встановлював собі би точний час, я би просто старався все швидше і швидше пробігати ту чи іншу дистанцію. Зараз ти в яких дистанціях приймаєш участь? Зараз я приймаю участь в дистанціях 60 та 100 метрів. Це найкоротші дистанції, правильно? Так. Тобто потрібно закумулювати свої сили, так, зібратися, щоб одразу показати гарний результат. Так, це саме ті дистанції, яких потрібно мати хорошу стартову швидкість, і потрібно вкладатися саме на швидкість, бо тому що на більших дистанціях зазвичай люди не вкладаються зразу в швидкість, вони стараються зберегти свою енергію, тому що для того, щоб під фініш її, скажімо так, використати. Дякую вам дуже за нашу бесіду. Нагадаю, що у нас в студії був начальник Одеського регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» В'ячеслав Хашипаязов, а також учасник змагань з легкої атлетики Ілля Котик.